Насправді питання дуже важливе, і хочу вам сказати, дійсно, як лікар і як народний депутат, я був на засіданні уряду вчора, воно було онлайн, я теж був підключений, і я піднімав питання, ну, здається, очевидні, але які уряд взагалі не розглядав. Ну, по-перше, дуже проста річ, математична модель, хто і порахував, що це допоможе. Ну, насправді, це сьогодні є велике питання. Да? Те, що країна знаходиться в дуже складному стані, те, що пандемія вирує, це правда. З цим треба щось робити? Треба. Звичайно, не треба було працювати так, як вони працювали 7 місяців, що за 7 місяців немає ані тестувань, за 7 місяців немає до сих пір ліжка не обладнані киснем, за 7 місяців, ну, фактично немає нічого, гроші відправляли на дороги і раптом схаменулися в листопаді місяці, частину грошей забирають назад, нарешті, значить, на боротьбу з ковід-інфекцією. Ну, але що було, то було, що робити, да? Значить, я поставив питання перше, математична модель, ніхто не може на це відповісти. Друге питання, для чого ви знущаєтесь з людей? Ви в середу приймаєте рішення про те, що в суботу вже не можна працювати. Ну, ресторани вже закупили продукти, хтось запланував якісь заходи, хтось продав квитки. Ну так не може бути, за 4 дні це ж знущання якесь, та навіть менше, ніж за 4 дні. Ніхто про це не хоче чути, ніхто цього не хоче слухати. Хоча питання абсолютно зрозуміле. Я казав, давайте, можливо, з наступних вихідних. Ні, ніхто цього не чує. Далі, кажуть нам, там будуть економічні негаразди. Дійсно, шалені економічні негаразди. Локдаун вихідного дня, він перетвориться на нокдаун для сфери обслуговування. Тотальний нокдаун. Люди втратять роботу і так далі. Просте питання. А які є механізми підтримки? Як ви підтримуєте той бізнес? Як ви підтримуєте сферу обслуговування? Як ви підтримуєте людей, які зараз залишаться без роботи? Бо люди залишаться без роботи. І теж на це питання, ну, програма 5-7-9, хто пробував отримати кредит за 5-7-9, то розуміє, що це 5-7-9, може, років, що ти будеш ходити і ці гроші, значить, намагатись отримати. Тобто конкретної відповіді немає. І у відповідь на це пішли ці заяви, про які ви кажете. Наше місто не буде виконувати, ще враховуючи, що попереду другий тур у Львові, і в Одесі, і в Дніпрі, і в багатьох інших великих містах. Так співпадає, що ті міста, де другий тур, найбільше кричать про невиконання. А там, ну, саме звичайно, що це вже використовують і починають говорити, що бачите, ми не будемо виконувати, і так далі, і так далі. Тобто сьогодні це перетворюється на політичне питання, влада, яка продемонструвала свою повну нездатність, бо всі ще пам'ятають Велюр, коли, як виявилося, люди не мали можливість працювати, а наближений до влади бізнес працював, в них все було в шоколаді і в Велюрі. Це всі пам'ятають, ніхто це не забув. І сьогодні вже це перетворюється на політичну проблему. Звичайно, що з такими підходами ми насправді, ну, далеко не поїдемо. І поки ми, ніякий карантин вихідного дня, ніякі ще такі дивні речі нам не допоможуть, поки влада не почне займатися абсолютно зрозумілими речами, тим, що займаються в усьому світі. Тестування, відслідковування контактів, ізоляція, нарешті безкоштовне лікування. Як ми хочемо боротися з пандемією, коли люди сьогодні масово відмовляються від тестувань з однієї причини? Бо якщо ти це робиш в приватних лабораторіях, де це роблять дійсно швидко, то це коштує шалені гроші. Мінімальну пенсію можна легко сплатити за одне тестування. Де їй це взяти людям такі гроші? А якщо ти це робиш через державу, то ти чекаєш 3, 4, 5 днів, стоїш в чергах незрозумілих. Навіть якщо ти до цієї черги, як ми тільки що розмовляли з Володимиром, якщо ти до цієї черги прийшов здоровим, то яким ти підеш з цієї черги, нікому не відомо. Тож це є величезна проблема. Влада має схаменутись, почати боротися з епідемією так, як це має бути, витрачати гроші, допомагати лікарям, медичним працівникам, а не зрозуміло на що, на свою теплу ванну, дороги чи ще щось. І тільки так ми зможемо дати ладу цій ситуації. Все інше – це просто фантазії.